Держи, держи. Держи, то тут, в області крупа. Цыц! Я тебе сейчас вякну. Я дуже злякалася, що... А то в мене кішка зла дуже. Вона кидається тут на всіх. Я думала, що може вона заразилася, але вроді ні. Все? Все? Да. Ну все, злась. Це вакцина Рабістар, вітчизняна. Колиця від сказу. В дозі 1 мл на голову. Ця вакцина дуже гарна, універсальна. Імунітет один раз на рік. Тримаю. Ну нічого страшного. Гудя, хороший мой мальчик. Чим ви хороший? Все, Рей, Гудок і Марсик. Чому ти вирішила вакцинувати? Для профілактики на всякий случай. Мама, відкриєш? Сказав, нельзя, він не вийде. Ну, в мене не було довго собаки. А це взяли, понравилося. Це у вас одна тварина? Одна, так. Да. Кота немає. Ну, писали ж десь там, сказ появився. Ну і рішили. Він-то в нас домашній, ну все одно на вулицю ж випускаємо гулячого. Ще щось там є? Так, два коти. А то я щось його... Все, так? В цьому... В населеному пункті ми почали працювати тиждень тому, був виявлений спалах на захворювання домашньої тварини на сказ. Зараз проводиться вакцинація, щеплення домашніх тварин в 10-кілометровій зоні, починаючи з селища Старий Мерчик і населені пункти, які тут знаходяться. За тиждень вакциновано було біля 500 голов собак, котів. Вакцинація продовжується. Вісімнадцятий, 19-й, 20-й рік активно проводилась робота по імунізації диких тварин. І також коригувалась їх чисельність. У зв'язку з бойовими діями ми не маємо, була заборонена проведення відстрілу лисиць.